UFC Exchange – це міжнародний постачальник фінансових послуг. Можемо зареєструватися, можемо увійти. Про UFC Exchange. UFC Exchange – це криптовалютна торгова платформа для P2P-послуг, в рамках якої об'єднані можливості криптовалюти і стандартного банківського обслуговування, що дозволяє клієнтам купувати, продавати, зберігати, переводити, займати і заробляти гроші в криптовалюті з будь-якої точки землої кулі. І все це в одному місці. Переваги UFC Exchange. Це у нас насамперед вигідні комісії, здійснюйте перекази, сплачуйте рахунки і відправляйте криптовалюту без комісій всередині системи. Всередині системи без комісій. За межі неї я не знаю. Надійний захист коштів. Для захисту вашого гаманця ми використовуємо систему холодного зберігання. Також ви можете обмежити доступ до аккаунту, використовуючи Google аутентифікатор і білий список IP-адрес. Простота і зручність обміну. Для вашої зручності ми створили багатофункціональну платформу, де можна швидко і зручно здійснювати операції купівлі-продажу криптовалюти. З нами ви завжди будете в курсі останніх змін на ринку криптовалюти. Також у нас є партнерська програма. Запрошуйте нових клієнтів на вигідних умовах і отримуйте прибуток. Ми пропонуємо вам самостійно вибирати умови співпраці. Заробляйте разом з нами. Так, зачитаю також про компанію. Це вже успішно працює. Це UFC Exchange сьогодні, це вже успішна платформа, яка працює, платформа з мультикриптовалютним гаманцем. В рамках платформи є безліч персоналізованих рішень, як для фізичних, так і для юридичних осіб. Це і наявність власного гаманця, який дозволяє виробляти різні платежі і здійснювати весь спектр криптовалютних операцій, і можливість видачі P2P-кредитів за криптовалюти. UFC Exchange має торгову платформу з можливістю P2P-обміну і купівлі-продажу різних криптовалют, здійснення випуску дебетових і кредитних карт, прив'язаних до акаунту, власники яких можуть миттєво отримувати кредити і мати моментальний доступ до засобів. Команда UFC Exchange прагне розробити повномасштабну криптофінансову екосистему на основі блокчейн, яка дозволить учасникам створити і споживати фінансові продукти і послуги в безпечній і зручному середовищі. Ось ця сама партнерська програма. Запрошуйте своїх друзів і заробляйте 40% від комісій за торгові і обмінні операції. Взяти участь в партнерській програмі і отримувати 10% від всіх операцій партнерів кожного першого рівня може будь-хто. Вам достатньо зареєструватися і отримати в особистому кабінеті партнерське посилання. І для отримання винагороди з 2 по 5 рівень необхідно придбати франшизу. Коли залучені вами клієнти будуть здійснювати торгові і обмінні операції, ви будете отримувати свій внутрішній баланс відсоток від їх комісій, відповідно до вашого рівня франшизи. Бонус нараховується від 5 рівнів структури за торгові, обмінні і кредитні операції. І тут у нас можемо бачити всі рівні франшизи. Це у нас франшиза Basic, Classic, Optimal, Premium і Founder. Перший рівень Basic – це 10% і так на всіх інших рівнях. Другий рівень на Basic – 5% і на всіх інших також. І вже третій рівень Basic не має відсотків. І третій рівень на Classic вже у нас є 5%. Найвигідніший рівень, як ми бачимо,
на п'ятий рівень на Founder у нас на п'ятому рівні 10%, на четвертому рівні також 10%, що досить дивно, тому що на другому рівні 5%, на третьому також 5%. Реферальні будуть негайно відправлені в режимі реального часу на ваш рахунок. Ну, бачимо, тут у нас п'ятирівнева реферальна програма. Також все, скільки ви будете отримувати відсотків від обороту ваших рефералів, залежить від вашої франшизи. Також тут є 5 рівнів франшиз. Найвигідніший рівень – це Founder. Ну, Basic рівень ви будете отримувати дохід тільки з першого рівня і з другого. І на цьому у нас все. Огляд платформи.